Добрий вечір. 26 вересня запорізькі археологи презентували нові знахідки з височини Мамай-гора, що є історичною пам'яткою у Кам'янко-Дніпровському районі Запорізької області. Про стан запорізької археології сьогодні, історичне і культурне значення нових знахідок для історії України – про це сьогодні у темі дня на UA Запоріжжя. У студії для вас працює Віктор Дерев'янко. Дякуємо за мову жестів Галині Воротніковій. Нагадую, що долучитися до нашої розмови ви можете за телефоном 239-02-19, у коментарях в Фейсбуці, а також дивитися пряму трансляцію нашої програми на нашому сайті. Вітаємо у нашій студії Геннадія Тощева, завідувача археологічної лабораторії Запорізького національного університету, та Каріну Фурсу, учасницю археологічної експедиції на Мамай-горі. Вітаю, пане Геннадію, вітаю, пані Каріна, що завітали до нашої студії. Перш ніж почати нашу розмову, я пропоную подивитися сюжет з презентації знахідок. Дякуємо нашим колегам з ранкової редакції за наданий матеріал, Юлії Нікітенко та Андрію Варіонову. На історичному факультеті Запорізького національного університету презентували цінні археологічні знахідки при розкопках одного з курганів Мамай-гори. Адже навчальний заклад щороку долучається до підтримки експедиції. Мамай-гора – височина, що знаходиться на території Кам'янсько-Дніпровського району, на березі Каховського водосховища. Ця історична пам'ятка є найбільшим комплексом прадавніх поховань в Україні та одним з найбільших у Європі. Ректорат Запорізького національного університету, я як ректор, кожного року долучаємось до складного процесу переговорів з Геннадієм Миколайовичем і його групою підтримки з приводу того, скільки повинно груп їхати, одна чи дві. Ну, зараз останні 7 років у них полегшення в цьому сенсі, тому що ректор історик і чомусь, звичайно, їде тільки на Мамай-гору мінімум дві групи. І я думаю, що ми і надалі будемо тримати такий рівень організації, підтримки наших археологів, наших історики. За роки археологічних розкопок було знайдено близько 1000 поховань, з них майже 400 скіфські. Цього року археологи знайшли поховання скіфського воїна. Разом з його рештками знайдені наконечники стріл, сережку, підвіску з жовтого металу та закріпленим у ній шматочком крейди. Проте найціннішими артефактами учасники експедиції вважають короткий меч, акінак з жовтого металу та амфору унікальної форми грецького походження. Всіх хвилює, які ж були враження. Ми не могли говорити, ми не могли від того, наскільки нас захопила ця знахідка. Ми мовчали, ми втратили дар мовлення, тому що таке ми бачили тільки в музеях. Коли ти стоїш, розчищаєш поховання і розумієш, що щось подібне ти бачив тільки там в Києві, в музеї золота, це насправді вражає. Протягом останніх років півкілометра берегової лінії пішло під воду. А це означає, що ту частину історії вже втрачено. З огляду на цю проблему, археологи вирішили, що більше не можна проводити експедицію у такому повільному темпі. Тому заснували краудфандинг – збір коштів, аби пришвидшити розкопки. Крім того, із грошима допомогла й обласна влада. В цьому році нам вдалося за підтримки обласної ради депутатського корпусу вперше в Україні в програмі захисту історичної і культурної спадщини затвердити гроші на експедиції. 100 тисяч гривень з обласного бюджету в цьому році направляється саме на Мамай-гору, саме на цю експедицію. І дуже здорово, що, напевно, поява цих грошей сприяла більш якісному роботі на Мамай-горі, і у нас з'явився цей кімнат. Цьогорічні знахідки запорізьких археологів будуть передані до Кам'янко-Дніпровського історико-археологічного музею. Геннадій Миколаївич, чим унікальні ці знахідки? Шановні телеглядачі, нагадаю вам, що Запорізька область є археологічною скарбничкою на мапі України. А в Запорізькій області є відомий Кам'янсько-Дніпровський район, де зосереджена велика кількість різнодобових археологічних пам'яток. Серед них все більше і більше увагу в останні роки привертає могильник Мамай-гора, розкопки на якому ведуться з 1988 року.
Участь у дослідженнях приймають студенти історичного факультету ЗНУ, як практиканти, так і колишні випускники, які останні роки все частіше і частіше приїжджають зі своїми дітьми. Ось. Велику допомогу надають також керівництво нашого вишу, обласний департамент культури, школярі, волонтери, жителі найближчих сіл, такі як Велика Знам'янка, Кам'янка-Дніпровська, Водяна та інше. Завдяки спільним зусиллям ми маємо можливість проводити дослідження. Особливо це стосується останніх 2 років, коли підключилась компанія зарятування Мамай-гори. Ну, про це моя шановна колега більш дрібніше розкаже, це пізніше. Ми використовували важку техніку і завдяки їй могли знімати великі площі. І в цьому році, завдяки використанню важкої техніки, ми вскрили велику площу, знайшли досить значну кількість різнодобових поховань, головним чином скіфської доби та періоду середньовіччя. Ось. Ми можемо сказати, що нам повезло в тому відношенні, що було винайдено в одному з курганів поховання, яке привертає в останній час, як тільки стало відомо про цю знахідку, увагу різних дослідників, перш за все вчених зі сфери археології. Тут було знайдено велику кількість різноманітних речей, серед яких кераміка, зброя, прикраси, побутові речі, частини кінської вузди тощо. Ось. Деякі речі особливо привертають увагу. Перш за все, це мається на увагу акінак. Це короткий скіфський меч, який плакований тонкими пластинами із жовтого металу. Ці пластинки орнаментовані, що само по собі має дуже велику цінність для дослідників скіфського мистецтва. Я нагадаю тим, хто мене бачить та слухає, що подібна знахідка була зроблена ще в далекому 1899 році в сучасній Сумській області. І наша знахідка акінак дуже подібний, близький до тієї, про яку я тільки що згадував. Так що будемо очікувати ще 120-150 років, поки буде ще третя знахідка. А ви хочете сказати, що після того часу до сьогоднішнього дня не знаходили подібних знахідок? Подібних речей не було знайдено. Сумська знахідка зберігається ось у музеї дорогоцінності в Києві. Ну, а наша, як тут вже було сказано, буде зберігатися у межах Запорізької області, де кожен бажаючий може з нею ознайомитись. Але, на мій погляд, з точки зору фахівця, ось, головне, на що потрібно звернути увагу, це на кераміку. Це на сіроглиняну плоскодонну амфору, аналогів які поки не можуть знайти фахівці. А яке її датування? Датування поки приблизно ми можемо говорити, враховуючи всі інші знахідки, знайдені в цьому комплексі, 6 століття до нашої ери. А це має величезне значення. Чому? Відносно і часу, це часу проникнення ранньоскіфського населення на цю територію Нижнього Подніпров'я, та і перших проявів скіфського поховального обряду безпосередньо на Мамай-горі. Раніше ми гадали, виходячи з попереднього матеріалу, що час появи скіфу, облаштування могильника відноситься до кінця 5-4 століття. Ця знахідка дає нам можливість переглянути безпосередньо історію зросту скіфського могильника Мамай-гора, де на сьогодні відомо вже 392 поховання, що робить його одним із самих великих на території степової України, не говорячи вже про степове, або вірніше, Нижнє Подніпров'я, і віднести час появи до 6 століття до нашої ери. Геннадій Миколаївич, а чому ці знахідки були передані саме до Кам'янсько-Дніпровського музею? Бачите, в дозвільних документах, які підписував директор Інституту археології та замміністра Міністерства культури, завірювались нашому департаменті культури безпосередньо, ось було написано несено передача матеріалів до Кам'янсько-Дніпровського історико-археологічного музею. Я додам, що Кам'янсько-Дніпровський історико-археологічний музей поруч з такими, як Мелітопольський музей, Пологівський музей, Бердянський музей, одні з найкращих в нашій області. Ось, ну і кожен музей має
бажає мати в собі експонат, який привертали повагу. Я додам до цього, що Кам'янсько-Дніпровський музей має всі можливості для зберігання такого роду експонатів. Вони в деякій мірі спонукали місцеву владу, представників місцевої громади виділити кошти на обладнання, на сигналізацію. Ось це. Це відповідно музею. І я гадаю, що там вони будуть знаходитися у відповідь безпеці. Крім того, це буде привертати ще в більшій мірі увагу тих екскурсантів, які кожного року приходять в Кам'янсько-Дніпровський музей. А якщо це буває влітку, то вони обов'язково приїжджають і на Мамайгору, де знайомляться з усіма матеріалами та з досягненнями, які були зроблені ось на цьому могильнику. Даниле Миколаївичу, а от, окрім того, що ця знахідка унікальна і вона була знайдена ось нещодавно, а Сумській області аж в 19 столітті, так. Яке загалом ще значення цих знахідок для історії та культури України? Має дуже велике значення, бо, по-перше, дає можливість внести деякі корективи в нашу стародавню історію, засвоєння цієї території Нижнього Подніпров'я, зокрема, ранньоскіфськими племенами, бо в нас пам'яток цього часу дуже-дуже мало. Значна частина їх або пошкоджена ще в давнину, ось та стародавніми браконьєрами або грабіжниками, але дійшла до нас частково. І тому кожен такий цілий комплекс дає можливість внести ті чи інші відповідні корективи стосовно часів, про які ми з вами зараз ведемо розмову. А ми маємо відео з цьогорічних розкопок, які нам надав аспірант Запорізького національного університету Андрій Тощев. Пропоную подивитися. Це якраз такий, я так розумію, розкопки того самого воїна, який був похований. Я правильно розумію? Це так, ж він? Так, так. Це якраз дівчата наші колишні випускники. І це, за щіточку, якраз таки цей меч, цей акінак, який був представлений 26 вересня, це він і є, так? Так, він ще є. Це живі кадри, як говориться. Живі кадри прямо так. З розкопок. Де? Ось, а сам меч, він, ви казали, там є золоті вставки, а сам він який? Бронзовий, сталевий, металевий? Ні, він металевий, залізний. Залізний. Ось, але його піхви наполовину зроблена з жовтого металу, потім далі вона продовжувалась із шкіри чи дерева, ось, і гарда. Ось і навершя. Вже також плаковані платівками з жовтого металу, орнаментованими при цьому. Пані Каліна, а це загалом ваша перша експедиція, в яку ви брали участь? Ні, це вже моя 11-та експедиція, в якій я брала участь. Ще з часів свого першого курсу, коли у нас була обов'язкова практика археологічна, я кожного літа вириваюсь на різну кількість днів для того, щоб прийняти участь в експедиції і поволонтерити, і подосліджувати історію. Які загалом ваші враження від цьогорічної експедиції? Ну, цьогорічна експедиція – одна із найбільш успішніших тих, яких я бачила за свій час в експедиціях. Це і минулі роки, вони є найбільш повними на знахідки. І, так як казав Геннадій Миколаївич раніше, тому що ми дослідили більшу площу. Через те, що останні два роки експедиція працює не в звичайному режимі, в якому вона працювала останні роки, а в режимі, коли ми маємо техніку на розкопі, і яку ми маємо, власне, в результаті кредитування компанії, з якою Геннадій Миколаївич вже говорив. В нас на сторінці Мамайгора ми почали вести цю компанію залучення коштів для того, щоб ми могли досліджувати більші об'єми. І це дуже змінює взагалі експедицію по тому, якою вона може бути стосовно вражень, ви запитуєте. Пані Каріна, а як взагалом виникла ідея стосовно спільного кошту? Так, ну, це було два роки тому. В нас зібралася ініціативна група, яка складалась здебільшого з випускників історичного факультету і тих людей, які були в експедиції, і для яких Мамайгора – це велика частина їхнього життя. І ця компанія,
команда людей вирішила, що Мамигора унікальна також тим, що вона руйнується Каховським водосховищем. Не просто тому, що це унікальний пам'ятник, який зберігає історію 8-тисячоліття, а також тим, що її берегова лінія постійно руйнується, і ці всі пам'ятки можуть піти під воду. І ми зрозуміли, що ми не можемо працювати в такому темпі, як ми працювали раніше, і ми захотіли зробити щось, що може ці дослідження пришвидшити. І відповідь проста, як пришвидшити ці дослідження, нам потрібна техніка, яка дозволяє працювати на ґрунтових могильниках, на їх дослідженнях більш широко, більш масштабно. Це бульдозер. І ми почали комунікувати, просто створили сторінку на Фейсбуці, почали комунікувати, що нам потрібно стільки-то грошей для того, щоб працювати на розкопі. А скільки було потрібно грошей? Спочатку ми ставили собі за межу зібрати 300 тисяч гривень. Це коли ми вперше зібрались, ми розраховували, що нам на весь сезон потрібна така сума, але минулого року ми зібрали... Сезон – це скільки? Сезон – це півтора місяці роботи влітку. Два місяці навіть, так. От. Але минулого року ми зібрали 140 чи 130, 140 тисяч гривень. І, в принципі, нам цього вистачило для того, щоб працювати декілька тижнів. Але навіть за цей час ми дослідили дуже великий об'єм, який був на минулий рік в 12 разів більшим, ніж за середньостатистичні розміри попередніх років. А цьогоріч скільки ви зібрали? Цього року це було 73-76 тисяч гривень, це менше майже вдвічі, але цього року в нас були менші трохи досліджувані площі, але в принципі кількість поховань, вона теж може була трохи меншою, але нам все одно цього року вдалося теж масштабно дуже попрацювати і дослідити теж доволі серйозний об'єм. А чи будете ви надалі робити спільно кош на наступній експедиції, наступного року? Я сподіваюся, що так, тому що в нас ще роботи не початий край, тому що вся ця весь цей досліджений об'єм Майгори, який є зараз, це орієнтовно чверть від цієї пам'ятки тих меж, які ми зараз знаємо. І пам'ятка потребує більшого дослідження. Тому, звісно, ми плануємо мати більші об'єми досліджень наступного року, але про це, я думаю, ми будемо готові комунікувати пізніше. Якщо буде підтримка, якщо буде здоров'я, то у нас буде можливість продовжити свої дослідження і надалі. Так, як вже говорилось раніше, що якщо цього року, цього і попереднього року, головні кошти, які дозволили орендувати бульдозер, це все були кошти, зібрані на краудфандинг. Це означає, що це люди, абсолютно різні люди, які нас знають або не знають, донували нам різні суми, і це був той фонд, який ми використовували для цього. І от, але так, як ви бачили на презентації, ви чули, що обласний департамент також готовий нас підтримати, і ми очікуємо, що якщо ці гроші до нас зайдуть, то це буде дуже суттєва підтримка в наступному році. Будемо сподіватися, а я ще додам, що ті, хто приймав участь у краудфандинговій компанії, ті самі безпосередньо, як волонтери, приїжджали до нас в експедицію і приймали участь у дослідженнях. В цьому році у нас були волонтери з Києва, сімейні пари, з Маріуполя, із Харкова, Запоріжжя, Дніпра, десь біля 15-16 чоловік безпосередньо приймали участь у самій роботі, за те, що ми їм вельми вдячні. Та, це, до речі, дуже, дуже цікаво, що вперше ми відкрили двері, так сказати, не історикам до археологічної експедиції. А раніше тільки історики було, а в цьому так, році і це вже... здебільшого теж таке, я не можу сказати, наскільки це унікальне явище по інших експедиціях, але здебільшого археологічні експедиції, вони доступні або для студентів, або для дослідників, або для випускників, або для близьких друзів цих самих випускників-істориків. От, то ми вирішили цього року зробити такий набір волонтерів, незалежно від віку, професії, досвіду. І цього року у нас був такий пробний сезон, ми закликали волонтерів приїжджати до нас, і до нас приїжджало дуже багато людей, і це нас дуже мотивувало працювати більше, тому що це розширює дуже наші, межі нашої спільноти. Майда, склад від 2 років до 75 років. Пані Крина, а з якими проблемами, на вашу думку, зіштовхуються початківці археологи під час своїх там перших розкопок?
початківці, археологи. Ви маєте на увазі студенти? Ну, і студенти, або волонтери, які захотіли спробувати себе в археології. Ніхто перший раз приїжджає ось у цю місцевість. Ну, мені здається, це дуже залежить від досвіду людини життя в степу або взагалі життя в кемпінгу, тому що наші умови – це польові умови, так? Тому що ми живемо в наметах, в нас обмежений доступ до води, у нас польова кухня. Дуже часто те, що найбільше складним є для людей, які перший час в експедиції, це чергування, через те, що в нас є чергування на кухні, і особливо зранку треба вставати дуже рано, щоб не годувати археологів, які в шостій вже мають бути в полі. Тому іноді це може бути складно навчитися готувати на 40-50 людей в таборі їжу. Це ті компетенції, які обов'язково здобувають всі, хто там живе. А також люди дуже вчаться взаємодіяти із природою, і різними створіннями, які населяють степ, тому що це насправді дуже унікальне місце з точки зору того, що це такий степ, який ще не чіпали. От, це і клаптик території, там дуже збережена, дуже прекрасна рослинність, і всі ці тваринки, які там живуть, теж в такій суцільній гармонії. Ми намагаємось теж навчитись з ними спідіяти і вчимо це тих, хто до нас приїжджає. Можна одну хвилиночку? Я додам до того, що сказала пані Карина. Археологічна експедиція, а мається на увазі наша експедиція, це життя поза зоною цивілізації. Там, де немає телебачення, там, де погано працюють айфони, мобілки і такі, де та далі. Де просто один на один з природою. Давайте передаємо Олдена «Життя в лісу». Це десь близько до того, що відбувається. Але я додам, що експедиція – це свій стиль життя. Ось. І хто попадає туди, хто звикає, той хоче повернутися знову та знову. Якраз говорячи про розкопки, говорячи про експедицію, як ви оцінюєте стан української та запорізької археології, зокрема, на сьогоднішній день? Дуже важке питання, на яке не так-то легко й відповісти. Я скажу, що зараз, наприклад, в межах України в цьому польовому сезоні працювало, згідно документації, десь 150-180 дослідників у той же величезній, ще маленькій Польщі, біля 6 тисяч. Вже оці цифри говорять самі по собі. Зараз археологія і багато інших гуманітарних наук перебуває в значній мірі в кризі. І це відомо. Це не тільки стосується гуманітарних наук. Ось. Відсутність фінансування, перш за все, з боку держави. Ось. Відсутність необхідного обладнання, неможливість знайти чи використати важку техніку. Все це накладає величезний тягар на роботу археологів. Крім того, археологія – це важка, невдячна, брудна робота. Можна працювати роками і не досягти яких-небудь успіхів. Ось. Тому і не дивно, що все менше і менше в археології залишаються молоді люди. Виживають або фанатики, які ще мають стару школу, або романтики. Але романтизм у них дуже-дуже швиденько зникає. Ось дивіться, в цьому році в межах Запорізької області працювало всього декілька експедицій. Це на Мамайгорі експедиція університету та в Юрківці Оріхівського району керівник Михайло Єльніків, знов-таки наш Запорізький університет, на острові Хортиця безпосередньо та розкопки Бердянського державного педагогічного університету на чолі з Папановим Павлівському району. Це фактично чотири, можливо, і п'ята експедиція на Хортиці, п'ять експедицій. Коли раніше працювало більш 10-15 експедицій в межах тільки Запорізької області, уявіть собі. Оце масштаби, по які все зменшується і зменшується обсяг археологічних робіт. А такі потрібно проводити з кожним роком все більше і більше, бо значна кількість археологічних пам'яток просто зникає з поверхні землі. І про це кожен день говорять, про це пишуть, але, вибачаєте, ніяких результатів немає. Геннадій Миколайович, яким чином, на вашу думку, ці проблеми можна вирішити?
Проблему можна вирішити тільки на державному рівні. Коли буде чітко внесені, будуть внесені чіткі ті чи інші ось рядки, закон про охорону археологічної спадщини, коли буде діяти відповідальність за порушення цього закону, коли археологічні браконьєри будуть нести відповідальність, навіть не відпускатись, як зараз, або на них не будуть закривати очі наші правоохоронні органи, ось тоді буде більш-менш який порядок. А в цілому, я скажу, відсутність фінансування. Бо якщо хто знайшов археологічну знахідку, приходить і згідно існуючого законодавства йому повинні видати ту чи іншу суму, а у держави немає грошей, немає департаменту культури, немає в Запорізькому обласному краєзнавчому музеї, то куди ж люди підуть, до кого будуть звертатись? Тільки на аукціон Віоліті там шукати. Ось і все. Ось в сукупності оці всі фактори призводять до того, що археологія у нас ось в такому стані. Дякую, Геннадій Миколайович. Дякую, пані Каріно, що завітали до нашої студії сьогодні. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про нові знахідки запорізьких археологів на Кам'янко-Дніпровському районі на височині Мамай-гора. Дякуємо нашим глядачам, що сьогодні були з нами. Залишайтеся із Суспільним. На все добре. До побачення.